В нас зараз скайп-зв'язок. Михайло Броніславович Єжель, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Білорусь, адмірал запасу України, ваш колега, пане міністре. Вечір добрий. Вітаю, студія, вітаю, рідна Україна з білоруської землі. І мені дуже важливо, щоб мене зараз чули наші військовослужбовці. Тому що я чую тут декілька слів таких, що з 10-го року нищення Збройних сил. І взагалі, значить, все будується з нуля. І вже, значить, за два тижні побудували Збройні сили, які спроможні дати відсіч. Я би трошки тут був би більш обережний. Не хочу, звичайно, вступати в цей диспут, тому що я ніяким режимом ніколи не служив. Я служив українському народу. Це перше. Тепер, шановні воїни, солдати і матроси, офіцери військово-морських сил, армії, Збройних сил України, я маю безпосереднє відношення, тому що я завжди відношусь до солдата, до патріота. Нестандартна ситуація, в яку ви сьогодні попали, але вдалі в нашій дискусії ми виробимо з вами спільне рішення і доведемо його ще раз до вас. Значить, що стосується декілька слів Ігор Йосиповичу, скажу, він мій друг, я йому можу сказати, так сказати, в обличчя все, що знаю і скажу, тому що ми можемо з ним поспілкуватися, але, звичайно, в іншій аудиторії. Хочу тільки нагадати, Ігор Йосифович, ви не військовий, ви політик, це перше. От. І всі решта питань, якщо ви відчуваєте ситуацію, яка сьогодні в Криму, і чуєте крик душі, значить, щось тут не так. Тому треба не, як кажуть, не шукати якісь оправдателі, такі слова, а треба дочутися, дослухатися до голосу отого замкомандира бригади. Ну, це, опять-таки, замкомандира дивізіона. Я хотів би почати з наступного. Знаєте, колись адмірал Степан Осипович Макаров, російський адмірал, сказав, що кожен уважаючий себе воєнний чоловік зробив би правильно, если б на самом видном месте сделал бы запись «Помни войну». Потому что война – это война, а мир – это безперервна вправа, когда до неї готуються військові. И військові повинні до неї готуватися у всіх відношеннях. Ігор Йосипович зараз сказав про очищення. Я б теж хотів декілька слів сказати з цього приводу. Міністерство оборони – воно не очищено, я не бачив там нових людей, але наслідственність, хоч яка-то повинна бути. Невже генерал-полковник Мажоровський, командуючий округом, перший заступник начальника генерального штабу, який прослужив в Міністерстві оборони, який володіє повністю всією обстановкою, заслуговує того, щоб його викинули з Міністерства оборони. Тим більше, що він керівник апарату. Він не повинен був звільнятися. Решта, да, то політичні фігури, які виходять заступники разом з міністром. А керівник апарата – це кладість всього того, що твориться в міністерстві. Він повинен був залишитися. Ну, ладно, це таке. Помню. Ігор Йосифович, відкрито і чесно говорю вам в обличчя. Коли ви заступили на посаду, я вам зателефонував по телефону і сказав, друже, пам'ять загальні нариси, як моє бачення. Приймати їх чи не приймати ці заходи – це твоя справа. Значить, ну, бачу, що не прийняли. Тому що от кожен воїн, який сьогодні чує нас, да, повинен почути відповідь на декілька питань. Я чому звернувся до історії? В перші дні Великої Вітчизняної війни радянський флот не втратив жодного корабля. Чому? Тому що була введена система бойових готовностей. По тривозі всі кораблі вийшли на рейд в райони розпорядження. І фактично виконали, вони були виведені з-під удару. Тому що в 3 часа 15 минут перші міни лягли в Севастопольську бухту і закрили фарватер. Сьогодні фарватер закрив наш братський флот.
Наталя, що ти хочеш сказати? Може, я вже... Так, ви знаєте, пане Єжель, я вам так скажу, можливо, в Білорусі ця ситуація виглядає з Білорусі трошки інакше, ніж тут в Україні, і це відчувається по тих порадах, які ви даєте, ви на дуже далекій дистанції, розумієте? Так, пане міністре, прошу. Михайло Броніславович, радий вас чути, я тільки хочу вам сказати, як ваш товариш адмірал Камаєдов займається зараз тими справами і тими безчинствами, які творяться на Севастопольській землі. Це ваш був товариш і друг. Передайте йому, ми пам'ятаємо, коли ми зустрічалися, і ніхто би не подумав, що вони готувалися дуже довго і ретельно до цього плану, який вони зараз здійснюють. А все, що стосується кадрових і других перестановок, я думаю, ми з вами поговоримо, коли зустрінемося. Бо ви знаєте, я теж можу багато дещо сказати, але це не це місце, де можна говорити. Дякую. Це абсолютно мерзенна ситуація, тому що я знаю, що ви закінчували одні і ті самі училища, та за радянських часів ви одне одного знаєте на рівні генералів. Це одне покоління, яке зараз фактично воює між одне з одним. Та? Ігор Йосипович, я особисто хочу вибачитися перед вами, тому що у вас склалося враження, що ми панікуємо, нагнітаємо ситуацію і що до вас використовуємо якісь схеми. Я вас просто хочу переконати, жодних журналістських схем, жодних яких, щоб у вас, ви знаєте, що ми не тримаємо каменюку за пазухою, тому що ми всі українці, ми всі ваші люди, ми дуже сильно в вас віримо, я дуже пишаюся, що наш міністр оборони вселяє довіру, і має такий сильний дух. Спасибі вам величезне. Я знаю, що ви багато не можете сказати. Тому величезне вам спасибі. І тримайтеся, тримайтеся і тримайтеся. Ми дуже сильно віримо зараз в армію. Я особисте прохання. Мій батько, він отримував 800 рублів тоді. 800-600 рублів. Особисте прохання. Як тільки країна вирівнює оцей політ свій, тому що ми зараз завалені то на одне крило, то на інше. Будь ласка, дотисніть політиків, вони повинні зробити з військових людей гідних, з гідними зарплатами. Я з вами згоден цілком. Спасибі. 100%. Я Спасибі. Думаю, що це буде зроблено. Дуже дякую. Дякую, дякую послу. Одне слово. Прошу, пане Єжель. Я взяв спеціально закон про Збройні Сили, так? І от зачитаю тут 10 позицій. 10 не треба, пане Єжель. В нас ефір закінчується і скайп виходить. Одну позицію. Прошу. Самозахист, зброя використовується в мирний час. Для самозахисту в разі застосування зброї проти них або загрози такого застосування, а також у разі будь-яких дій, що можуть призвести до нанесення значних матеріальних збитків об'єктам, які прикривається ними за місцем дислокації чи в районі виконання завдань. Ось всі дозволи і все, що треба для Збройних сил. Спасибі, спасибі, пане Єжель, посол України в Білорусі. Дякую міністру оборони, пан Тенюк. Величезне вам спасибі, що ви дивитеся 1+1 і ви приходите, як тільки ми вас кличемо. Спасибі. Дякуємо Ігорю Миколаївичу Семиволос. Спасибі величезне.